Сьогодні в Україні відзначають День Збройних Сил. 1991 року Верховна Рада ухвалила закон про ЗСУ. За 2 роки визначила дату святкування. До складу Збройних Сил належать сухопутні війська, повітряні та військово-морські сили. Також входять внутрішні війська, Державна прикордонна служба та оперативно-рятувальна служба цивільного захисту. Сучасна армія України мала тривалий шлях розвитку, серед його етапів і оптимізація, скорочення та розформування. Російська агресія засвідчила потребу у зміцненні обороноздатності війська і повернення реформ. Це спонукало Україну відмовитися від позаблокового статусу і оголосити про наміри вступити до НАТО. Цьогоріч Збройні Сили України посіли 8 місце у рейтингу найефективніших за версією Global Firepower та 29 місце серед найсильніших армій світу.